Глибше. Я стою тепер більше. Швидше. Прошла любовь. Нижче. Ми в суді підняли вопрос о том, щоб нам компенсировали стоимость одной груди. Нехитра механіка спокусниць. Це як наркотик. Вони спустошують чоловічі кишені. Моя красотулечки, одна лучше другой. Иди, моя дівчина, це моя дівчинка. Моя дівчинка, моя куколка. Бідний на вихід. Ти обіцяв мені до айфон. Це закритий клуб. Тут стараються тільки для заможних папіків. Вижити все, що тільки можна. Це Київ, дітка. Сообщи мені о своїх планах, тому що я в суботу лечу в Дубай і дуже хочу тебе там бачити. Вона заробляє на двушку в центрі, а ти все ще стоїш біля плити? Сьогодні хочу ще заїхати в магазин і купити тобі подарок. Так що буду благодарна, якщо ти мені скинеш суму, яку посчитаєш нужним на мою карточку. Королеви з Кацапетовки окупували ресторани і горло перегризуть за папіка. Дівчинок учать як принцес. Да чим ти принцеса? Покукуйва, їх отродясь не було. Любить, не любить, але в неї від нього вже бейбік. А ти все чекаєш на справжні почуття? Тьолки, будьте добрі, учитесь. Наплакала на 10-й айфон. Я хочу, щоб ти мені подарила айфон, і я тобі за це... Як столичні самиці ламають життя чоловіків, які думали, що вже бачили в житті все? До 50 тисяч. З цими мужчинами спати не можна. Нафарбована і небезпечна. Орієнтування на найбезбашеніших спустошувальниць чоловічих гаманців. Коли в мене буде муж, да? Щоб він не ходив наліво по праздникам, я буду привозити вторую шку, щоб ми її втроєм. Українські сенсації. Гламурний спецназ 2. Ми дихаємо тут. Прилетіли на вертольоті сюди? Загорніть нам цього чоловіка, будь ласка. Сразу товар лицом, тобто мужчина должен видеть как бы ее части тела, то есть, ну, попу і грудь. Ваш благовірний непогано заробляє. Будьте обережні. На полювання вийшли спеціально навчені дами. Вони виходять на охоту. Не наївні дівчата, а професійні самиці. Ваш чоловік – їхня ціль. Ти богиня, прийди тест, ти там саме краще. Але буде як вперше. Все про українських куртизанок нового покоління. Як дівчата із Кацапетовки стають справжніми мисливицями за олігархами. Розкриваємо їхні секрети та розкажемо, чому готувати смачний борщ не допоможе вдало вийти заміж. Що потрібно вміти та чому вчать гламурний спецназ. А також хто із відомих зірок став жертвою небезпечних самиць та як вони розкручують на квартири та авто навіть найпильніших чоловіків. Все це і не тільки. Просто зараз. Зняла зірку з неба. Діана Кердіна – ікона починаючих дівчаток-провінціалок. Вискочила за олігарха, спочатку працювала моделлю, згодом таки змогла. Добралася до мільйонера і вийшла заміж. Тепер розкішне життя, Бентлі та непомірні витрати. Все з кредитної картки чоловіка. Лучше плакати в Rolls-Royce, да, чим так же плакати, но на велосипеді. Ці знання далися нелегко. Після першої коханки чоловіка плакала, після п'ятої звикла. Проще закрити очі на зміни багатого мужа, да, чим на зміни бідного. Класика жанру. Забезпечений чоловік всю історію людства був метою і мрією жінки. Нема нічого природнішого за пошук заможного, успішного чоловіка. Наша трагікомедія про інше. Про методи та вчинки дівчат, які зробили своєю професією полювання на багатенького. Дорогі содержанки, які не ругаються матом. В основному вони говорять, що вони психологи, екстрасенси. Медіатори по методу ладіння. І ви навіть не уявляєте, що коїться в цьому закритому клубі мисливець. Знаєте, мене так забавляють ці тупорилі пи***ки, які, вот, знаєш, вот, знаю, знаєте, вот їм 22 роки, я нічого проти вас не маю. Но вони мені пишуть, типу, вау, давай познайомимося, ся, ля. Мені що з тобою, о чому розмовляти, вот я не розумію. Ані любові, ані жалю. Ми поїхали посмотрети базу, так як ми здесь покупаємо землю. Ну, не ми, звісно. Ну, наші мужчини. Це вже не нахабні дами, що роблять ставку виключно на власну зовнішність. Це дипломовані хижаки.
навчені правильно говорити та вчасно замовкати. Що значить знати свою ціну? Це значить, ви повинні знати, скільки ви стоїте на брачному ринку. Ніяких ілюзій, дівчатки. Брачний ринок существує мільйони років. Здавалося б, чим погано, адже це те, що шукає в жінці будь-який чоловік. Проблема в тому, що все це майстерна декорація. Якщо ми говоримо о дівчатках, які іщуть мужа, то перше, з чого взагалі починається, це робоча легенда. Вона з'являється в місті з якоюсь робочою легендою. Либо це робоча легенда об дуже багатих батьках. І беруться на прокат цвіти, машини. Тільки-но скінчиться кеш, усмішки з обличчя миттєво зникають. Які мужські голоса, я поняти не можу, Зойка, ну ти чому хочеш? Спецнавчання за гроші. Спецшколи і тренери, що навчають ставитись до чоловіка, як до інвестиції. 10-15 тисяч вона продає квартиру. П'ятерка – це грудь одразу. Пілінги, якісь шмотки, айфон має бути у неї. Для того, чтобы она могла вообще быть вхожа в тусовку минимально. А дальше, как ее кривая счастье приведет. И, будь ласка, не кажіть в їхній присутності слово «кохання». Дівчата з губами такими, типу «му». Їй треба в салон і сукенку. І він за це заплатить. А якщо не він, то інший. Так що без образ. Її робота – доглядати за собою і відбити статусного мужика. Ну, якщо не відбити, то хоча б скористатись, а ти думала. Знаєте, дівчатки, є така категорія мужчин, які вам якоби хочуть подарити подарок, і такі говорять, а давай я тобі, дорогая, поміняю машину. А ти така, в смислі поміняю? А він такий, ну як, я тобі куплю нову, а стару твою заберу. А ти така, в смислі забереш? А я эту машину покупала сама, или, может, мне ее подарили, у меня на нее другие планы. Может, я ее хочу продать, в конце концов, или подарить маме. А с какого, блин, хрена ты должен ее забирать? Ты же, когда цветы даришь, ты же не говоришь, верни мне, пожалуйста, старый букет. Или, например, новое белье купил, такое, старенькое мне верни, пожалуйста, а? Но как-то это очень странно. Вам не кажеться? О 12-й салон, о 15-й пілінг, увечері ресторан. За келихом недорогого вина вона причаїться і буде чатувати на папіка. Ним хтось підійде, головне при цьому бути непринужденною, улыбатися, вони завжди мило улыбаються, да. Вот. Ну і от як-то так, не агресивний абсолютно, абсолютно позитивний. Інстаграм красуні. Вона повинна обов'язково в інстаграмі фоткатися на дорогих курортах. Либо экзотика, либо, ну, ближе к лету, это Монако, Канны, значит, она востребованная, да? Вот. И плюс она должна в идеале на машине, пусть не супер какой-то там последней марки торговой, но какой-то там Каен, как минимум, у нее пусть там 2008 года должен быть. Саша Тучинский – специалист зі знайомства правильних дівчат з потрібними чоловіками. Власник відомого журналу про завидних наречених. Стільки цих дівчат бачив, що з першого погляду скаже, що та за скільки. Для них він – чарівник, робить заповітну дівочу мрію реальністю. Ну, може, з деякими поправками. Готова абсолютно на все. Існує навіть прикмета. Якщо довго гортати інстаграм дівчини вниз, то можна побачити, як вона знову стає нормальною людиною. Селфі вже не просто самомилування, це універсальний спосіб продати себе. 80% где-то так, это которые берут своими частями тела. То есть фотки в купальнике и особенно в нижнем белье. Если в нижнем белье, сразу для мужчин совет, не тратьте время на отношения какие-то, сразу встречайтесь и оговаривайте. Это девушки, которые хотят финансовую поддержку однозначно. Товар обличчям. Инстаграм для них – это портфолио. Каталог для тех, у кого есть гроши. Ну, я считаю, что я работаю, потому что я день и ночь чем-то занята. Я фотографируюсь, обрабатываю фотки постоянно сама. Я постоянно в телефоне, у меня два телефона, все время с собой переносная зарядка. Я постоянно, как бы, нет такого, что я бездельничаю. Даже если я сижу дома, я постоянно делаю какие-то дела. Имеется в виду в телефоне. Парад наречених і не тільки. По позах, ракурсах і змісту інстаграм-сторінки про дівчину можна сказати, що, навіщо та за скільки. Якщо мені зараз дати будь-який інстаграм, я скажу, в принципі, що ця дівчина хоче і як з нею спілкуватися.
Є два типи. Полювальниці менш досвідчені, таким вистачить і ресторану. І другий тип – цим краще не писати, якщо у вас в інстаграмі тільки фото з дачі Тадео Ланос. Если девушка ищет мужчину в долгу, там хочет себе найти такое более, скажем так, не разовую помощь, да, а какую-то там месячную, ежемесячную поддержку, она обязательно сексуальные какие-то части тела выставит, но это больше будет из зала. Но в нижнем белье она себе не позволит фотографироваться, и она будет показывать, как она готовит на кухне. Відкрита книга. Легенда у всіх одна. Вони просто сучасні дівчата, просто люблять фотографуватися. Новенькі в цій індустрії намагаються відповідати більш досвідченим. Походи, пожалуйста, тільки знизу. З тебе вона прямо кров не жила. Вдень – мівіна та рогалик, але увечері – шикарне фото біля Porsche Cayenne, прикидатись і вдавати. Та, яка зробить це вдаліше, зірве куш. Я уже сосальщица со стажем, поэтому у меня такие, разъебанные губы, по вашему мнению. А вы никогда, не задумывались, то, что я их качаю для своего милого, что ему нравится, когда я с вами пельмешками сосу хуй. Це тільки початок. Далі, як на вітрині. Тут очень просто все посмотреть. Если у девушки действительно живой инстаграм, там от полумиллиона подписчиков, да, и действительно она рекламирует постоянно какие-то марки торговые, одежду, салоны, и она, не скрываясь, допустим, может парня выставить, ну тогда действительно я могу поверить, что она, ей платят деньги за то, что она вот, ну, как модель, инстаграм-модель. А если у нее там 30-20 тысяч подписчиков, а то и 10, и она пишет какое-то там сотрудничество, это заувалировано, по сути, эскорт-сервис. Простіше кажучи, кнопка з питань співпраці в лічку часто означає пряму пропозицію. Але головне – не сплутати мисливицю з реальним лідером соцмереж. Попелюшок більше немає. Тепер навіть у віддалених містечках не тільки телевізор, але й інстаграм. І кожна молода принцеса з глибинки із самого дитинства як наглу підсаджена на чуже успішне життя в інстаграмі. І вона теж хоче, як у них. Взять дівчинку з простушку із якогось маленького городка, або, може, навіть із села, це плоха ідея на сьогоднішній день. Когда-то это работало. Ребята, ну как бы огорчу всех. Не вариант. Ты рискуешь очень сильно рискуешь вложить в нее деньги. И просто ее потом более успешный и наглый парень, самец, да, переманит уже более заряженную. То есть ты, получается, берешь фундамент, начинаешь строить дом на нем. І в этот момент її раз і перехватили. Вдячності годі чекати. Це найпопулярніший сценарій. У неї парень вкладає, і вона починає думати, я конкретно знаю такі приклади. Вона починає думати, що вона королева. Вот, і бігати наліво-направо. Яна Шевченко. Щаслива. Майот. Моя чандон. В її минулому балет, в її майбутньому літаки. Я буду ще стюардеса. Зараз Яна – студентка універу харчових технологій. Працювати за професією, звісно, не буде. Я лише промовчу. Мало платять. Тренажер і флай-йога. Люблю путешествувати. Однокурсниці кусають лікті. Дубай, Єгипті, Турція. Вот, кстати, вот до Європи ще поки не добралась. Щоправда, скільки коштувала мандрівка, не пам'ятає. І це не дивно. Дубай – хорошо. Но там, скажем так, щоб там віддихати, нужны хорошие деньги. І скільки там? Ну, это я не знаю. Это я своим бывшим молодым человеком туда ездила. То есть ты не знаешь, сколько он потратил? Нет, конечно. Почему? Тому що це вже якби його заботи, а не мої. Ще пак, йому було 37, їй 21. Більше 10 тисяч доларів. А ти скільки потратив? Нісколько. Але це було нещодавно. А от спочатку серце віддала іншому, з рідного містечка. Боксером був мій перший парень. Але місто великих вітрин і спокус внесло свої корективи. Наверное, я виросла. Скажем так, это была детская любовь, и она вот осталась в детстве, я начала расти, я начала что-то видеть больше, и мне захотелось чего-то большего. А на тот момент он мне не мог этого предоставить. А далі... Прошла любовь. До речі, Яна зараз тут, тому що шукає заможного чоловіка, тобто самотня. А где ты сейчас сбережения? На данный момент? Ну, у меня есть мои сбережения, которые у меня остались. Ну, а откуда они взяли? Ну, с прошлых отношений.
Виявляється, після минулих стосунків не тільки розбиті тарілки та сварки, але й заощадження. Мені давали, скільки давали. А я умудрялась, звісно, себе остатнути. Я глупенька, що ли, тратити всі деньги. Звісно, не дурненька. 3-4 тисячі доларів, отак от. Може бути, іноді це і було, і більше. Не рахуючи подарунків. От ваших отношений – це 50 тисяч доларів. Ну, где-то, думаю, да. За рік відклала 20. На карту. Утримувати себе для Яни – не дешеве задоволення. Це в прямому сенсі – робота. Щоб я могла себе тримати і нормально почувствувати, мені потрібно приблизно 2 тисячі доларів. Місяць. З щедрим чоловіком довелося розійтись, зрадив їй, а вона взяла і образилась. Може бути, зараз би я закрила на це глаза. Це вже жінська мудрість, яка приходить з годами. Тепер, набивши по молодості перші гулі, до Яни прийшла мудрість. Просто є мужчини, які вміють гуляти, да? Правильно. Тобто ніхто не знає і не догадується. А є, які не вміють. Мудрість та нові надії. Я сподіваюся, що мій майбутній муж, якщо навіть він там буде гуляти, він буде це робити правильно. Але сумувати довелося недовго. Ну, був ще один у мене. Теж бізнесмен. Ну, а як інакше? Золото і брильянти. Все як в казці. На початку. А потім, жаліється Яна, виявився не дуже хорошим чоловіком. Этот человек мне еще машину подарил, которую потом забрал. Безсердечный человек. Как-то не хотел он оформлять ее на меня. Кормил обещаниями, какими-то завтраками. А як розійшлися, так и взагалі утнув таке. Он сказал, что машину я тебе не отдам. Все. Подарунки – складна тема. Тяжело остановиться. Это как наркотик. То есть вот они... Нашли одного, висосали, нашли другого. Адвокат Юлія Балюк – спец із повернення подарунків, так би мовити, на історичну батьківщину. Дарять квартири, дарять машини, дарять как бы, часи, часи теж прилежать, дарять дорогі речі. Потом у них, значить, вот наступив колапс, він узнав, що він у нього шостий любовник, або 125-й, і взагалі він не так уже хорош в постелі, і от він прибігає, говорить, возвращайте, возвращаємо. Після цього ефіру у декого може поменшити золотих прикрас в шкатулці, а то й зникнути автомобіль. Це все добрачні подарки. Я хотіла жениться, а ти на мені не женили. Кваліфікація цього всього у нас предусмотрена в сімейному кодексі. Там пряма норма закону. Если ты за меня не вышла замуж, я тебе дарил подарки, рассчитывал, что ты за меня выйдешь замуж, то все подлежит возврату. Это все квалификация, как добрачный подарок. Зустрічаються, дарують, а потім забирають. Ситуації різні. Часто повернення подарунків, помста екс-коханій. Три роки прожив з дівчиною і на третій рік тільки узнав про те, що вона елітна проститутка. Буває. Да, зайчику? Чего, котик? Какие мужские голоса, я понять не могу. Зойка, ну ты чего, котик? В такой ситуации он не нашел ничего лучше, как ничего не возвращать, а просто запустить видео в интернет. Опять Аня трубку дать? Сейчас дам. Да, алло? Да какие мужские голоса? Ты что, дурак, что ли, совсем? Більшість із цих дівчат сприймають партнера як пожиттєво зобов'язаного і плутають чоловіків з банкоматом, навіть після того, як розійшлися. Мій заказчик купив жені квартиру в счет аліментів за дитину, дала на нього в суд. Да. І ми одразу ж підняли питання про збираті квартири. Ми вимушені були так зробити. Жорстокий і цинічний світ ринкових відносин. Вона йому – секс і турботу, він їй – ролекс і сережки. Мужчина вкладывал в силиконовые протезы. Вот у меня яркий случай был много лет назад, да. Вот. И мы когда начали делить их совместно нажитое имущество, потому что у них был гражданский брак, то мы в суде подняли вопрос о том, чтобы нам компенсировали стоимость одной груди. Жорстока Феміда. Хочу дитя! Сейчас нету денег. Повернути куплену грудь. А ты как думала? А почему компенсировали? Судья очень долго смеялся. Он говорит, ну вы понимаете, что совместное имущество предполагает совместное пользование. Да, вот как это у вас такое вот произошло? Как вы собирались этим пользоваться совместно? У меня встал заказчик, абсолютно спокойно сказал о том, что он предполагал этим пользоваться всю жизнь.
А тепер это лапает кто-то другой. Поэтому он просит половину ему вернуть. Чоловіки банкомати не тільки забирають подарунки. На цьому рабовласницькому ринку всі варті одне одного. І покупці, і ті, хто набивають собі ціну. Женщину на планеті Земля робити нельзя. Стається і так, що дівчина стає, так би мовити, полонянкою. Їй навіть погрожують. Доходить до абсурду. От у мене був такий заказчик, який зі своєю дівчиною, коли він ругався, вона від нього уїжджала, а він відбуждав на нього головне діло. Розстраювався, його кожен раз возвращав. Писав заявлення о том, що пропав сейф з ценними документами, значить, там, з деньгами, з якими-то украшеннями, прилагав там чеки від якихось часів. Їхні папіки, котики і пупсики прекрасно знають, за що платять. Вибір величезний. Чого не скажеш про полювальниць? Ось нет такого количества богатых мужчин и вот мужчин, соответствующих их требованиям. Резюме таке. Якщо полювальниці подарували каблучку з діамантом, то немає жодних гарантій, що завтра вона залишиться на її пальці. Прокачані та сміливі. Вони готові на все. Цілі дивізії дівчат вчать правильно спілкуватися із чоловіками. Майстер-класи по технікам орально-мануальних ласк. Это очень популярные мастер-классы. Він так любить. И больше ничего пояснювати не треба. Женщина же, проводя такие практики, опять-таки тоже снимает очень серьезные психологические блоки у себя лично, потому что стимулирует часть своей гортани. Обиды или недосказанности уходят после одной такой практики. Всі сварки як рукою зняло. Забираєш дітей з садочка, виносиш сміття та прибираєш в хаті, а йому байдуже. Тоді вам сюди. Путем практичних движений руками тренер об'ясняє та показує, на які зони, яким образом потрібно воздействовать. Жодних ілюзій. Любов, морква – це для наївних. Ці тренери беруть бика за рога. Якщо виходити на путь маніпуляції, то я можу сказати з впевненістю, имея за цель выйти замуж за того или иного конкретного мужчину, всегда можно смоделировать развитие отношений и случайных ситуаций, которые тем или иным образом приведут к процессу бракосочетания. Притом сделать это можно даже в оговоренный временной промежуток времени. Не тільки оральні ласки. Жінок вчать спокушати та втримувати. Коротше, тому, що більшість жінок не вміє. Його соціальний статус не стоїть розглядати як щось домінуюче. Стоїть зробити акцент на його вкусах, предпочтеннях. Активний актив. Тепер він – її інвестиція. Сором'язливим тут не місце. На чому б не їздив цей чоловік, і скільки б активів и резервов у него не было в наличии, в первую очередь он всего лишь мужчина. Тут не тільки холодний розрахунок. Декому це допомагає знайти власне «я», позбавитись комплексів та дитячих травм. Після прокачки жінка виходить зовсім іншою. Довольна собою, сама собою увлечена, находясь одна, у жінки не остається шансу ні з ким не познайомитися. Табу більше немає. Вона дуже рішуча і небезпечна для його кишені. На протяжении дня, в течение нескольких часов, занимаясь какими-то спортивными занятиями, либо же, если будет возможность просто пройти то или иное количество километров, женщина удерживает вот такой тренажер внутри себя. Секс, а не борщ – головний ключик до його серця. Есть крытые золотом, есть из нефрита. Это благотворно воздействует на флору. Они бывают вот разного размера. Тому треба тренуватись. Тренажерна зала пізніше акцентується на головних частинах тіла. Тренажер лазерний, опять-таки, который тоже помещается в вагінальне отверстие. На основании тренажера помещается лазерная указка. От этого и название лазерный. И путем выполнения классических упражнений Кегеля женщина, направляя луч этой лазерной указки, имеет возможность отследить амплитуду
передвижение этого луча, что, собственно, и является показателем сили її інтимної мускулатури. І для жіночого здоров'я, і щоб йому сподобатись, все в касу. Це тренажер Кегеля. Японські гейші нервово курять збоку. Бачите, стрілочка манометра починає змінювати свою амплітуду. Далі розкажемо рейтинг найпопулярніших кафе, ресторанів і навіть супермаркетів, де полювальниці розкинули свої тенета. Як змушують заклопотаних чоловіків звернути на себе увагу та вкрасти його з-під носа дружини? Все це і не тільки після короткої паузи. Далі розкажемо рейтинг найпопулярніших кафе, ресторанів і навіть супермаркетів, де полювальниці розкинули свої тенета. Як змушують заклопотаних чоловіків звернути на себе увагу та вкрасти його з-під носа дружини? Все це і не тільки. Антін Мухарський. Ви знаєте його таким? Тоді ми йдемо до вас. Таким. І навіть таким. Я знімаю труси прямо, прямо перед Оболонським судом. Жінки зіграли в його житті різні неоднозначні ролі. Ті інституції працюють на те, щоб зробити чоловіка об'єктом жіночих зазіхань саме з матеріального боку. Столичний шоумен вважає, що фемінізм перейшов всі межі і сьогодні по-справжньому захищати треба не жінок. Захиста потребують чоловіки. Самець має народитися, вирости, запліднити самку, якнайшвидше померти. На роботі бажано від сердечного приступу, віддавши все дітям і жінці. Індустрія виховує з молодих 19-річних дівчат машин по висмоктуванню грошей. Нова мода запевняє, доїти мужчину – норма. Одним з основних меседжів так званих курсів богинь, які зараз ростуть як гриби, є головний принцип – прокачати мужика на деньги. Після цих курсів дівчата та жінки кидають коханих в пошуках багатства. Отныне, мои хорошие, тяжелее, чем и поварешки, но в руках ничего не держите. Однак ці пошуки часто приводять не туди. Куди приводять мрії? Час такої жінки – це десь років 10-15, поки вона в самому розквіті, а поки вона вміє тримати форму. На моєму шляху траплялися подібні жінки, а вони виходили заміж і часто дуже вдало, але у мене є, зокрема, декілька випадок, два випадки, коли вони закінчували суїцидом. Золотий вік мисливиці – до 30. Далі збита льотчиця часто заздрить своїм ровесницям, що живуть хоч не на широку ногу, але зі своїм чоловіком і дітьми. Якщо все крутиться довкола, куди ми поїдемо відпочити, чи не поміняти нам нову машину, і я хочу нову сукню або нову шубку, це тупіковий шлях розвитку, який призводить до того, що чоловік часто з часом не хоче бачити поруч себе мавпу обвішану брязкальці. А ми дихаємо здесь. Далі, не знаю, може Москва, Сан-Тропе. Монте-Карло. Як карта ляже, не будемо загадувати. Тьфу-тьфу-тьфу. Перетворюючи чоловіків в об'єкт для видушування грошей, курси «Багінь» грають погану роль. Чоловіки все частіше або з обережністю дивляться на жінок, або бачать в них тільки меркантильних споживачок. Є чоловіки, які вже пройшовши, скажімо так, етапи життя спілкування з сукою, вони і в інших жінках вбачають подібну категорію і поводяться себе з ними так, ніби вони вже пройшли ті курси «Багінь», а вони ще ті курси «Багінь» не пройшли. Секс і молодість. За допомогою цих двох інгредієнтів продають рекламу, будують кар'єри і особисте життя. Секс і молодість – те, що завжди в ціні. Є, знову-таки, карточка акціонна, да, по дівчатам, коли 4 дівчатки абсолютно незнайомі садять за один стіл, але вони сидять в дорогому ресторані, от по типу сейфа, по типу коїна. Спецумови для спецдівчат. Прага, сейф, коїн. Это уже прям реклама такая начинается. Авалон, Мока, то есть это тоже хорошие очень рестораны. Хто не в курсі, це перелічили найдорожчі ресторани столиці. Середній чек тут від 700 гривень.
1500 гривен, где-то так. Алкоголь, понятное дело, там хороший выбираем. Я предпочитаю морепродукты. Яна в столиці звикла до гарного шампанського. Если алкоголь, это шампанское. Бутылочка за $100 будет. Студентка Яна рідко платить сама. Сижу я, отдыхаю с подружками. Чоловіки підсаджуються, пригощають, фліртують. Жодних зобов'язань, тільки взаємовигідне спілкування. Навіть по його виду видно. Тобто, то ли він дорого одет, или він одет обычно. І вони бачать, цей – болтун, цей – із капіталом. То з ним хтось підійде, головне при этом бути непринужденною, улыбаться, не агресивний абсолютно, абсолютно позитивний. Гарно усміхнулась – буде премія. Навіть по його виду видно. То ли он дорого одет, или он одет обычно. Только шампанского, фрукты, но больше, чем $1000 это было. То есть, я думаю, где-то $1500. Але в цьому ресторані ще якось треба опинитися. Резонне запитання – чи вистачить звичайній студентці універу харчових технологій грошей хоча б на каву, щоб хоча б кілька вечорів постріляти оченятами? Набити руку. Цю проблему вже давно вирішили за гарненьких студенток. Є в Україні престижна карточка U-Princess. Я не обладаю і даються дівчатам привілегії, як на заведення, так і на якісь там бренди по типу Tiffany, також на дорогу косметику, тобто скидки. Цю картку не можна купити, можна тільки отримати в прямому сенсі за гарні очі. Если заявки получат на сколько там, 100-200 девушек, да, получают 2-3 девушки эту карточку. 500 гривень на день на будь-який топовий ресторан, плюс безкоштовний кальян. Простіше кажучи, кожного разу безкоштовно вечеряєш в красивому закладі. Здавалося б, мрія. Зачем они дают эти карточки? Чтобы девушек, да, красивых девушек, молодых, приблизить к известным брендам. Насправді бренди тут ні до чого. Дорогі ресторани заманюють молоденьких і красивих дівчат, щоб забезпечений чоловік завжди знав. Тут можна не тільки поїсти, але й вдало познайомитися. Хтось на вечір, хтось надовше. У мене є одна моя найкраща подруга. Як вона пережила твою карточку? Як вона пережила мою карточку? Да никак, она рада за меня и все. В принципе, там мы с ней выходим. Нет, так я могу звать с собой подруг. Откровення Яни на відданні. Шукаю багатого і забезпеченого. Ти би зустрічалася з електриком? Думаю, чуть-чуть уже как бы статус у меня повыше. Выше электрика? Да, выше электрика. Почему? Ну, электрик не сможет обеспечить меня. И все мои запросы, потому что у меня же тоже как бы, я уже там доросла до 23, он просто, он не сможет это все оплатить. Вже 23, Богу Боже, електрику-електричку. У меня уже запросы повыше. То есть на электрика есть другая девушка. У каждого человека, да, там, у него кто-то есть. Каждой твари по паре, скажем так. Ми не однієї крові, бідні мають вийти із зали. Какая девушка на электрика? Я думаю, что тоже как бы уже там из какого-то рабочего класса. То есть, может быть, я не знаю, там в магазине работает, еще где-то работает. Сльозам не вірить, вступити до вишу не змогла, повертатись в рідне містечко до мами соромно. Крутись, як можеш. Они приезжают сюда, живут по несколько штук, голов, по несколько голов, да, в однокомнатной квартире. Природный відбір. Девушка спала первые 3 месяца на дискотеках. Все остальное время она купалась на вокзале. Ті, хто вижив в м'ясорубці великого міста, починають застосовувати нові тактики. Спочатку вчаться у старших наставниць. Они рассказывают. Я владелица бутик-кафе. Да, это вот такие вот 2 кофемашины старых, которые стоят желательно где-то в центре города. Бутик-кофейня. Хтось робить ставку на політиків. Очень многие ходят в гостиницу «Киев». Лобби-бар, где собираются достаточно много помощников народных депутатов, депутатов. Они одевают белые рубашки, юбочки, да, каблучки зимой. И вот сидят. Сидят, пока с ними не познакомится какой-то милый дедушка-губернатор. Они на работе, потому что у них должность старшая по... Дехто ходить навколо. Був какой-то такой період времени, наверное, до революції, когда очень много девочек сидело в районі вулиці Городецького, Філіні, вот кафе Волконки з комп'ютерами, да? Що можна цілий день делать, сидя з комп'ютером? Образ розумної та незалежної теж товар.
И мне очень нравился ответ одной барышни. Она, кстати, очень удачно вышла за олигарха замуж. Мы сидим в ресторане, она достает компьютер, что-то усиленно начинает писать. Я говорю, а что ти пишеш? Она говорит, я пишу кандидатскую. Зазвичай свої дисертації вони дописують в орендованих за чужий рахунок квартирах на Печерську. Дехто махнув ще далі. Времена компьютеров прошли. И снизились аппетиты. Многие из этих девочек, которые сидели с компьютерами, они полетели в Монако, они полетели в Португалию. Туда, где есть богатство. Где в Монако, например, да, как бы на дискотеке там как меряются столиками, да. Какой стол больше всего напоит на дискотеке людей. Режим за кордон. Я знаю конкретно такого, в Мексике живет. На зимовке он там находится, да. И он может 10-15 подружек пригласить, ну, на протяжении месяца. Иногда ему не нравится, он отправляет назад. Деякі красуні їдуть взагалі без зворотнього квитка. Розраховують, що коли настане час, їм куплять і квиток, і шубу. Якщо класне місце, к примеру, Барселона, і нормальний парень, то дівчина, в принципі, обычно просить $500 в день. Всем привет. Приехала я, короче, такая в Колизей. Мне здесь очень нравится. Видите, здесь очень старый дом. Здесь остались вот одни кирпичи. И даже стекол в окнах не осталось. Древнеримских, понятно, сколько лет прошло, лет 30-40. Для женатого, обеспеченного мужчины общество красивой девушки модельной внешности будет стоить около 6-7 тысяч долларов. Это чисто ей в руки надо дать. Если стандартно десятка – это топ-модель, то девушки пятерка-шестерка, они готовы просто так, в принципе, поехать для того, чтобы повисеть, пофоткаться в Инстаграм и так далее. А вот здесь вот на площадочке внизу бассейна, короче, там были бои. Дрались гладіолоси на мечах. Вот. Я хочу фреш. Часто через недосвідченість або через відомі якості характеру дівчину з курорту, скажімо так, депортують. Дівчина може напитися, або вона може, наприклад, пропасть там. Тобто він їй покупає білет, проживання оплачує, вона теряється. Потім об'ясняє, або нічого не об'ясняє, або об'ясняє, що телефон сів. Вторая нештатна ситуація ще жорстче. Дівчина може випити, у неї її може переклинити, вона може послати всіх, тобто от таким образом. Або вона може спеціально уходити від якихось інтимних питань, тому що все одно рано или поздно парень будет там приставать. Ті, хто зазнав поразки під час закордонного відрядження, змушені повертатися на полювання до Києва. На водойми потрібніше. Знакомиться на пляжах, естественно. То есть выбирают пляж побогаче, да, там Альмеку, что у нас еще есть там где-то Спа Шишкина. Є схеми і набагато складніші за курортні. Що делают эти девочки? Значит, они поменяли свой концепт. Я их называю проститутка за еду. Они начинают знакомиться в сельпо, в гурмане. Значит, у меня есть такая барышня, которая ходит лесельпо. День ходит в гурман, день ходит в сельпо. С тележками. В дорогих столичних супермаркетах вже біля 2 років йде великий зйом. Скільки наївних чоловіків досі думають, що та зустріч у відділі з брокколі була випадковістю. Вона приходить, вона робить вид, що вона щось вибирає, щось покупає. Смаки і характер чоловіка визначають по його продуктовому кошику. Для початку сканують холостяк чи ні. Не тільки по обрутці, але й по продуктах. Півсправи зроблено. Есть вариант, мужчина подходит сам, есть вариант завести разговор. Разговор учат на любом тренинге. Головне – привернути увагу. Впустити щось з рук, змусити чоловіка допомогти зібрати апельсини, що розсипалися. І многие так-таки нашли судьбу. Для особливо нездогадливих жертв застосовують інший метод. Первый вопрос, который должна задать женщина, это удивить. Удивить, спросить что-то неожиданное, да? Спросить, какое пиво вы предпочитаете, да? Посоветуйте мне пиво. Так что мужчина обалдел, да? Пришла барышня вся в бриллиантах, да, там в норковой шубе, говорит, а какое пиво вы предпочитаете? То есть они удивляют вопросом. Нові пастирі відносин з чоловіками вчать. Не обижайте мужчин тим, що платять самі себе. Ну і головне правило мисливиці, яке важко заперечити. Якщо він тебе не хоче, нічого не вийде. А щоб захотіти, треба побачити. Рибних місць раз-два і все. Місця, де могли б перетнутися забезпечений 40-річний мужчина та кокетлива охайна полювальниця на вагу золота. Значить, знайомиться на конференціях. Для пластичних хірургів, або у нас от в Фермонті, там цілий список от заявлено, анонсовано событий, проводимих в Фермонті. Да? Не приходять в Фермонт, не приходять в Фермонт. От під видом учасників. Тому, обговорюючи полохроматидну аберацію, деякі учасники конференції ризикують зустріти свою нову долю.
або хоча б конференція рестораторів. Внутрі 200 заплатили за семінар. Познакомиться. Походить среди гостей, познакомиться, потому что было очень много действительно нормальных, успешных рестораторов. Вот, то есть главное попасть туда, где есть целевая аудитория при деньгах. Саме тому чоловіки, що опеклися, все частіше застосовують тактику бідного селянина-свинопаса з казки Андерсена. У мене, наприклад, є такі заказчики, які беруть просту машину, одягають самі дешеві джинси і от іщуть свою судьбу на цих машинах. Поїхали далі. Класифікація гламурного спецназу. Хто є хто в армії утриманок? Чайки. Это девушки, которые вообще ничего особо не хотят, и они готовы за, будем говорить, за еду общаться с любым человеком. То есть, в принципе, они готовы к незнакомым мужчинам приезжать, если будут понимать, что там будет угощение, какой-то алкоголь. Низькорангові полювальниці, що ледь-ледь побачили столицю, люблять за їжу. Спати не обов'язково. Але компанія молодих і наївних дам завжди забезпечена. Чого не скажеш про іншу категорію. Динамщиця – це воровка. Ну, конкретно вона ворує конкретно. Тобто вона спілкується з чоловіком, отримує якісь подарунки, потім пропадає. Її мета – багатий та довірливий. Вона, в принципі, може дати те, що він хоче, але по можливості кине. І справа зовсім не сором'язливості. Динамщиця – це, яка строїть із себе монашку, получает подарки, мужчина потом, например, может какие-то недовольства высказывать, что она пропала, и она его начинает чуть ли не пугать, что если ты там будешь мне звонить, писать, я там на тебя натравлю кого-то. Буває і так. Думав розважитись, а сам ледь уніс ноги. Але частіше класика класики. Есть, которые просто аккуратно там какие-то там схемы запускают, у меня болеет мама. Болеет, ну, на какие-то, на доброту. Есть очень много таких вот схем. Котик, сьогодні не можу, в мене мама в лікарню потрапила. Лікарі просять купу грошей, коротше, сьогодні ніяк. І довірливий самець-благодійник тягнеться до портмоне. Ти обіцяв мені цей айфон, создай проблему. Такую проблему, которая потребует от него финансового решения этого вопроса. Причем эта проблема не должна заканчиваться один раз. Богатый мужик на расхват. Есть барышни, которые понимают прекрасно, что этот прекрасный слюнявый дедушка, максимум, чем может ей помочь, да, это как бы, ну, купить квартиру, это купить машину. Правила прості. Тим не менш, все нові і нові чоловіки, як під дудку, пляшуть по чужих правилах. Не нужно начинать с подарков общения. Нужно начинать с минимальных каких-то там вложений и смотреть, как девушка себя ведет. Если девушка себя ведет, отдача идет от ее, с ее стороны, тогда можно развивать отношения и финансирование увеличивать. А если девушка не делает ничего, то на этапе минимального вложения надо просто ее терять. Особливий тип – благодійниці. Вони врятують весь світ от-от і врятують. Можно заявить круто вообще о себе, можно создать свой благотворительный фонд. Я забочусь о животных, я забочусь о детях. Вот то, что мы говорим, рабочая легенда, да? Она имеет счет, она имеет... Ну, создать благотворительный фонд, зарегистрировать – это $300 заплатить юристам. За маскою спасительниці мадагаскарських єнотів – обличчя меркантильної практичної мисливиці. Ну, звісно, мужчина влюблений. Боже, яка вона хороша, яка вона мать Тереза. Тільки він забуває об одному нюансі. Благотворительний фонд зареєстрирован на неї. І номер карточки теж у неї. Вона знімає ці гроші. А хто потім перевірятиме? Благодійники такого формату дуже полюбляють дарувати в дитбудинки торби старих іграшок. І фотографуватися. Ми купили 20 памперсів і зібрали гроші з усіх. Тобі на БМВ. Війна чоловіків і жінок. Нічиєї не буде. Готуйтеся до тривалої облоги. У мужчини обов'язково потрібно брати гроші більше, ніж стоїть проститутка з твоїми параметрами. Пін-код від мужського серця. І потрібно знати, кому його довірити. На третьем свидании успешный мужчина должен получить то, что он хочет. Это и секс, и поддержка.
Але є і небезпечніші категорії. Більшість вимагає подарунків, але досвідчені самі починають дарувати чоловікам сувеніри. Мужчини, ведь они ж тоже, они ж как дети. Дорогой, я сделала тебе календарик. Или, дорогой, я сделала тебе футболочку со своим изображением. Як мило, а тепер ти мені. Ще один різновид мисливиці на стосунки. На отношения любовницы, будем так говорить. Девушка, которая не против встречаться с женатым мужчиной. Либо не с женатым, но у которого есть не только она. Она получает от парня поддержку финансовую. От пятерки, если модная девушка, какая-то там обложка журналов. Але сильно роззявати рота не варто. Потребности вот Киева, да, 2017, начало 2018 год, они упали. Уже мужчины не дарят машины. Вернее, дарят, конечно, но то, что раньше считалось машиной, это был Бентли, да, какой-то эксклюзивный там Феррари, то сейчас, ну, это какой-то там средней руки машинка. Купил и не почувствовал. Для тих, хто не має потреби в тривалих стосунках, суспільство вигадало легшу версію. Атмосферные модели – это девушки, которые за определенную сумму приезжают на тусовку. В районе 100 долларов за 3 часа это стоит в среднем по такси. Они платят красивым девушкам, да, то есть бывает до 10, и которые тусят с ними на вечеринке, да, вот, и создают атмосферу. Никакого интима там не предполагается, там уже по ситуации, там уже как договорятся, будем так говорить. Але триває свято тільки визначений час. Частіше за все атмосферні рано чи пізно перейдуть на наступний рівень. Її вік нетривалий – 8-10 років. І арівідерчі. Місяць назад якраз була вечеринка, день рождения якраз одного політика відомого. Там була от тусовка дівчинок, які приїхали як атмосферні моделі. І одна з них дуже понравилась там парню, це він з Ізраїля, бізнесмен ізраїльський. И он ее увез, они там как-то, он женат, понятное дело, но они как-то там совмещают эту историю. Тому банкувати потрібно, доки не пізно, шукати чоловіка. Вони удають щастя, вони знімають красиві селфі, а ночами плачуть в подушку і вигають від самотності. Вони беруть на себе долю самців, бо самець, по суті, чоловік, завжди лишається самотнім. Екзистенційна сутність чоловіка – це самотність. Бережіть своїх чоловіків. Чим цінен мужчина? Він тоді сказав, що він не женат, все, він безконечно цінен. Но є ще друга категорія, яким все одно, що він женат. І в гонитві за чужим статусним чоловіком переступають через все. У мене, наприклад, дівчатки доходили до того, що їздили в конюшні Бутенко, стригли лошадей, тому що треба було зашити конські волоси в труси. Вот любимому. Надо выгнать дух бывший, изгнать. То есть надо пригласить там мальфаров, целителей. Тёлки, будьте добрее, учитесь, может вас кто-то ебать будет. Екстремальні умови дефолта змушують мисливець виривати чоловіків прямо із рота законних дружин. Малишка теж хоче їсти. А ще їй потрібна пудра і туш, і чий-то чоловік має їй все це купити. Вона родила дитину від любовника, которому 65 лет. Його супруги, з которой он прожив всю жизнь, теж 65 лет. Нет других дітей. Значить, це єдиний їх ребенок, це дівчинка. Вони душі в ній не чають. Поэтому ребенок живет 5 дней с женой и с ним, а на субботу-воскресенье приезжает к маме. И он оплачивает полностью всю няню, съемную квартиру, то есть за право вот как бы с этим ребеночком играться, вот они платят дорогой вот такой вот ценой. Якби в світі проводили Олімпійські ігри по охмурінню чоловіків, то українські полювальниці увійшли б у топ-5. Уже пройдено немало. Простить подлеца. Ну так может этот подлец еще ж там как бы водички нальет, да? И в основном закрывают глаза. То есть это считается умная жена. Але ніхто не відміняв тренди. Сьогодні, до речі, нова мода. Особенно сейчас в тренде душевная такая вот девушка, которая смарт, которая может какие-то советы дать ему по бизнесу. Не відміняючи золоте правило, звісно. Это черта, которая сейчас в тренде. Душевная, умная девушка. При том, что она хороша в сексе. Однозначно, секс решает, ну, процентов 90 задач. Слово с мужчиной лучше всего берется ночью. Смарт. Нова, модна категорія мисливець. Смарт – це дівчина, яка може дати якийсь совет, яка чим-то в житті мінімально зайнята. Якісь тренінги, якісь правильне окруження у неї. Можливо, у неї вже були мужчини взрослі, які умні, які їй чогось навчили. От у мене була така любовниця, вона могла дати совет, от, мати діло з цим парнем або не мати діло.
Вона може бути розумною радницею, може нафарбованим стервом, може обманювати, а потім крупно помилитися, динамити або створювати гарну атмосферу. Все це не змінює суті. В біді він завжди лишиться на самоті. У мене от приїхала мама, розводиться син, розводиться з невесткою, а нету невестки. Зробили їй пластичні операції, на руках носили. Чому? Тому що син женився по любові, дівчинка його теж любила. Та вони прожили 5 років. Но закончилось все тем, мама приехала и говорит хорошую фразу. Она говорит, ты понимаешь, вот я ее слушаю, они разводятся. Я ни разу не услышала от нее при разводе. Я люблю вашего сына, я бы хотела, чтобы наш брак сохранился. Она говорит все время одну фразу. Он мне должен. На этом все. Наодинці з боргами або хворобою – це історія не про спритних жінок, що знайшли дорогу зі злиднів. І, звісно, не про чоловіків, які думають, що за гроші куплять почуття. Це історія про те, як дорослі люди вдають, що живуть і дихають. Новий світ спокушає, а потім кладе на лопатки. Всіх, без виключення. Але довше за всіх встоять по-справжньому люблячі. І заради цього варто любити.